Закарпатські активісти вийшли на марш миру. Він приурочений пам'яті Небесної Сотні. Майданівці зібралися поблизу облдержадміністрації. Тут нещодавно встановили стовп ганьби. На ньому будуть портрети людей, котрі співпрацювали з попереднім режимом, та інформація про їхню діяльність. Щоб громада Івано-Франківська знала, яка ситуація в області, кого змінено, кого теперішня влада прикриває на цих місцях, щоб змінити дійсно систему, а не щоб змінилися 2-3 обличчя і далі лишилися там банда на місці. Ще не час забувати про шини, нагадують учасники маршу миру. Кажуть, треба пам'ятати про подвиг героїв Революції Гідності, котрі віддали своє життя за творення нової української держави. Зараз спокійно, але все одно все не на своїх місцях, все не так, як би мало бути. Не за то воювали на Майдані. Поки що того всього немає на даний час, що є на даний час у нас в нашій державі. Маршрут мирної ходьби проліг вулицями серед місця. Активістів супроводжувала колона автівок. Автомайданівці кажуть, хочуть, аби влада прислухалася до голосу народу. Ми заявляємо одні речі, а робиться по-справжньому зовсім інакше, і глуха влада. Підтримати активістів Майдану приїхали і представники мотоспільноти. Попри те, що байкерський рух поза політикою, не можуть залишатися осторонь нинішніх подій, які відбуваються в Україні. Ми хочемо, щоб вільно можна було, як нормальні байкери, без ніякого, так сказати, особо вищого керівництва. Тому що російські байкери, ночні волки, вони належать Путіну. І тому політика їхня буде проросійська зразу. Фініш мирного маршу поблизу обласного управління СБУ. Тут активісти передали звернення новопризначеному главі відомства Миколі Найдичу. Зокрема, попросили його покинути посаду, адже він, за словами активістів, не пройшов погодження Координаційної ради Прикарпаття. Якщо народ буде проти вашої кандидатури, ви готові написати заяву на звільнення? Ще раз вам говорю. Микола Найдич запевнив, написати таку заяву може. Однак закликав людей дати йому час, аби він показав себе на службі, адже ще не встиг нічого зробити. Ані доброго, ані поганого. Я прийшов сюди працювати в правовому, законному полі. Норми Конституції і закону для мене – це чіткі, ясні вимоги. То якщо я буду порушувати ці норми закону, я, звичайно, буду або знятий з посади, або напишу сам рапорт і піду. Аби співробітники обласної служби безпеки не забували, заради кого працюють, активісти почепили на вході адмінустанови плакат із зображенням героїв Небесної Сотні, а перед входом поставили шину – символ Євромайдану. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.